20 грудня у Смілу завітають письменники Володимир Аренєв, Київ, і Катерина Міхаліцина, Рівненщина. Вони поспілкуються з читачами в рамках проєкту «Українського ПЕН» – мережево літературні читання в містечках України. Модераторкою заходу виступить Марія Титаренко зі Львову. Презентуємо письменників. Катерина Міхаліцина – письменниця-перекладачка, координаторка Литовської письменницької ініціативи допомоги Україні «Волонтерка». Переклала близько 50 книжок, зокрема Толкіна. Авторка кількох збірок поезій та понад 20 дитячих книжок. Її дитячі твори входять до шкільних хрестоматій, видані шрифтом Брайля, стали основою для театральних вистав. Переможниця різних літературних конкурсів, її книжка «Хто росте у парку» увійшла у міжнародний список найкращих дитячих видань 2016 року «Білі круки». Володимир Аренєв – письменник, журналіст, кіносценарист, автор понад 30 книжок. Пише наукову фантастику і фентезі як для дорослих, так і для підлітків та дітей. Лауреат багатьох премій, зокрема «Єврокон» – Європейська премія за наукову фантастику, «Книга року BBC». Його твори перекладені 10 мовами. Був сценаристом фільму Сергія Проскурні «Тарас Шевченко. Ідентифікація». Серіалу «5 баксів. Нет». Кількох комп'ютерних ігор. Член українського ПЕН. Марія Титаренко – письменниця, журналістка, лекторка, засновниця магістерської програми з медіакомунікації Українського католицького університету. Там же викладає теорію комунікації, сторітелінг, драматургію науки, есеїстику, художній репортаж, публічний виступ. Авторка книжок «Комунікація від нуля», «Есеї для Мані» та «Не музи, а м'язи». Проект «Мережево. Літературні читання в містечках України» реалізується за підтримки Міжнародного фонду відродження. Тож не пропустіть. Зустріч відбудеться 20 грудня о 12:00 в приміщенні культурно-освітнього центру.